хочу оповесть, як ми вальчим. Пан Соловіді, курва, що ми тут наробили. Роз'єбане руське говно. Так, роз'єбане руське говно. Там далі, покажіть тобі. Вон там цього говна, блядь, ціла дорога, курва, є. Ружнего, курва. І то, курва, кубета українська наводила артилерію на то говно, курва. Ми їх спочатку там роз'єбали спроду. Вони почали відходити до тилу. І їх тут всіх роз'їбали, тут їхня смерть настала. Ходь до вшого. Ну, приїбали все, що заходило тут, в Україну. І вже потиснули їх до звороту. І все, що далі заходить, все на марші, їх б'є. Так що вальчим, панство польське. Вальчим, просимо помоці. І такої помоці ми не потребуємо одіж, бути, їдзення, ні. Ми на своїй землі і нам люди тут і допомагають. Потребуємо серйозні речі. Потребуємо проти танків, потребуємо проти самолітів, потребуємо тепловізори, такі речі ружні. А в агулі, як польська поговорка є, пословиця, так? Я, курва, бенду по-польську то. Ну, не важно. Щоб бити русських, то, курва, приємність, а не праця. Поэтому ми займаємося приємністю тут. Нам тут і приємно. Як панство мислить, що ми українці, які поїхали вальчити свій край, я їстим українцям на 50%. На 25% полякам є, на 25% жидам є. Так що вальчим не тільки за Україну, і за Польську вальчим. Для того, щоб те, то гумно російські ленці далі не йшло до України. І пізніше до Польщі. Ідемо ще покажемо так. Ідемо покажемо. Ото курва танки їхні. Отак вони палають дуже добре. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Так що панство польське віддяло, курва, чим ми тут займаємо? Башка.